З 1 липня оподаткування пенсій було скасовано. Тож відтепер громадяни, чия пенсія не перевищує 10 розмірів прожиткового мінімуму, звільнені від оплати податку. Це, зокрема, шахтарі, військовослужбовці, митники, прокурори. Це позитивна новина для пенсіонерів, тому що з 1 липня поточного року не оподатковуються пенсії, які становлять 10 тисяч 740 гривень. Пенсії, які перевищують зазначену суму 10 тисяч 740 гривень, оподатковуються податком на доходи фізичних осіб у розмірі 18% та військовим збором 1,5%. Стягувати податок з пенсії розпочали в липні 2014-го задля попередження фінансового краху держави. Спершу оподатковувалися пенсії, які перевищували 10 тисяч гривень. Проте вже з 2015-го цей поріг знизили до розміру 3 мінімальних заробітних плат. Відповідно, це давало певні надходження в бюджет, хоча якщо їх брати по Україні, вони не такі значні. Загалом протягом 2015 року від оподаткування пенсії надійшло до бюджету України понад 1 мільярд гривень. В цьому році від оподаткування пенсії в Україні надійшло 600 мільйонів гривень. У Міністерстві фінансів України порахували, через останні нововведення у податковому законодавстві цьогоріч бюджет країни недоотримає 800 мільйонів гривень. Однак посадовці переконані, скасування зазначеного податку – це крок для покращення соціального захисту пенсіонерів. Адже це та категорія осіб, яка найбільше потребує допомоги та підтримки з боку держави. Це соціальний крок. Порівняно дані суми, вони не представляють якогось такого важливого впливу на бюджетні надходження, а навпаки лише викликають незадоволення пенсіонерів. Тому що все-таки це певною мірою, і це стверджують юристи, експерти, це подвійне оподаткування. Тому що раніше працюючи наші громадяни вже були оподатковані їхня праця. Ухвалений закон про скасування оподаткування пенсій дозволить підвищити розмір виплат майже для 300 тисяч пенсіонерів.